Ветеринар Олег Явкін говорить, приматові близько 2 років. Наразі його аналізи досліджують. Мартишку ми обслідували, так як вона працювала на вулиці. Мартишку ми обстежили. Так як вона працювала на вулиці, ми її послухали. Легені, бронхи. З боку дихальної системи порушень немає. З боку шлунково-кишкового тракту теж у нормі. З нервовою системою особливих проблем не видно. Щоправда, тварина схудла. Для цього виду вона худа. Зараз тварина на карантині. Питання щодо її подальшої долі вирішують правоохоронці. Помістити мартишку до наявної в зоопарку родини приматів не зможуть. Її не приймуть, говорить директор зоопарку Володимир Топчий. Є закон об охороні животного міра, є... Є закон про охорону тварин, є постанова про заборону фотографування із тваринами. У нас є природоохоронна інспекція. Раніше була природоохоронна прокуратура. Тварини підлягають негайній конфіскації і за рішенням суду мають їх передати у якийсь з зоопарків України. Туди, де для них є місце. У той зоопарк, який зацікавлений в утриманні цих тварин. На власника мавп та орланів за використання диких тварин для заробітку на фото з ними поліцейські склали адміністративний протокол. Втім, вилучили тільки мартишку. Склали адміністративні матеріали за статтею 85 КУПАП на власника орлів та мавп, з якими пропонувалося миколаївцям за гроші фотографуватися на вулиці Соборній. Санкція статті передбачає штрафні санкції до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією тварин, якщо перебування тварин у власника становить загрозу для її життя або здоров'я. Миколаївець Дмитро Рябченко говорить, він та його знайомі неодноразово звертались до правоохоронних органів щодо експлуатації птахів та тварин для фото. Після того, як ми підняли галас, от Коваленко ж був депутат міськради, да, підняли галас, вони зникли і через день опять вийшли, і все було. Потім уже завдяки резонансу, який пішов у Фейсбуці, да, люди почали звертатися, і журналісти цю тему почали підіймати, да, і тоді вже вони змушені були зникнути. Надовго не знаю. На даний момент ми бачимо в першу чергу, що є велике пониження температури, так як зимовий період, і це може загрожувати здоров'ю тварин. Тому прошу громадян звертатися на лінію 102, повідомляти. І думаю, що в всіх випадках буде вилучення даних тварин та передано до зоопарку. А винні особи понесуть відповідальність в розмірі штрафу, а якщо буде загроза життю здоров'ю більш жорстка, то там вже кримінальна відповідальність. У випадку вилучення тварин або птахів у власників на перетримку їх готові приймати у зоопарку. Обращаємося к нашим горожанам. Звертаємось до наших містян. Не фотографуйтесь з тваринами, не створюйте цей привід для їх експлуатації. Особливо це стосується орланів, які всі свята стояли на Соборній. Якщо ця зелена мартишка, можливо, народилась десь у зоопарку або у питомнику, то орлани, які були на Соборній, вилучені з дикої природи. До того ж, як правило, це варварське вилучення. 8 листопада 2021 року до Закону України про жорстоке поводження з тваринами внесені зміни. Зокрема, до статті 89 Кодексу про адмінправопорушення, відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, жебракування, проведення фотосесій з тваринами карається штрафом від 3400 гривень до 8,5 тисяч гривень. Валентина Гурова, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.